Ну, на мене, пожалуйста. Якщо у вас таке бажання, якщо є заперечення проти зйомки. Це рішення Європейського суду, яке дозволяє зйомку, тому вибачте. Я дуже не дозволяю себе знімати, тому що цим товаришем вже неоднократно було порушене моє право за статтею 307 і за статтею 11. Це викладання моїх особистих даних в мережі інтернет. Ваше все, ще ніколи не допустили. Ця особа не є поки що офіційним представником, так як справа не вступила в силу. Так що я прошу не звертати уваги. Хорошо, ну таке хоча б моє прохання, ви від мене якось розглянуть, будь ласка, не заважайте. Ваша честь, мені дозволено це законом України. Не мене особисто знімати, знімати процес. Тому я вам ще раз кажу, процес знімайте, розвернувши об'єктив від мене. Да, ваш. А як я буду знімати? Як хочете, знімайте адвоката, знімайте позивача, знімайте зал, але не мене. Якщо ваша честь, ви забороняєте проведення зйомки, фото-відеофіксації, винесіть окрему обґрунтовану ухвалу, я виключу. Мені дозволено це судом. Стаття 11, частина 3 про судоустрій. Я не спорю. Ви порушуєте мої права і закон України. Добре, дякую. Так, значить, слухаємо тоді сьогодні справу Закозова, Ніколенка, Романа Едуардовича. Тут сам, прошу підприємця. Ніколенка Романа Едуардовича, підприємця з 100% іноземними інвестиціями «Біла Україна» про стягнення заробітної плати, компенсації, інфляції, 5% моральної шкоди протидії дискримінації, зокрема, так зазначено в уточнені позовні заяви, яка у нас надійшла 4 травня 16-го. Засідання у нас є позивач, це на вашу минулу раду встановлено. І підставник довіри місяця сьогодні надано, як розумію, так? Ставтесь, будь ласка. Представник, у нас кілька представників. Ну, ви собі. Значить, Проденко Анатолій Петрович, 1 липня 1955 року народження, зареєстрований місто Кривий Ріг, вулиця Косьора, 75, квартира 60, голова правозахисного об'єднання «Наша правда». Хто ще представник? Федько Сергій Анатолійович, народився 1 вересня 79-го року, місто Кривий Ріг, вулиця Балхаська, будинок 9. Заступник голови об'єднання «Наша правда». Ще? Новіков Сергій Леонідович, 3.10.71, проживає у вулиці Олени Пчілки, 3А, працює спеціальним кореспондентом газети «Наша версія». Підприємство з 100% іноземними інвестиціями «Біла Україна», представник Калтигін Андрій Петрович. Справу слухаємо в складі суду судді Шевченко, секретаря Крепіту. Відводів не буде, опізнаний час, представник. Немає. Третій суд. Ваша честь, я хотів би так швидко, щось ми спішимо, аби так швидко прийняли рішення. Я хотів уточнити, я людина іногородня, мені стало відомо зі слів мого довірителя, що ви начебто приймали упереджені рішення по іншим його пов'язаним справам. Я просто хотів нагадати, чи це не є підставою для самовідводу судді. У мене самовідводу немає. У вас, якщо відводи є, готова і писати. Я говорю, я іногородній. Я не знаю цих всіх подробностей, але я знаю, що щодо нього були прийняті неправосудні рішення. Я вас ще раз питаю, у вас відводи будуть мені? А що це, я свої права знаю? Відводи будуть мені? Ваші, я свої права знаю. Я знаю, що я навіть... Я вже питання задала, відводи мені будуть? Поки що на цьому немає. Немає? Присаджуйтесь. Відповідно до вимог цієї процесуального законодавства, зобов'язаного роз'яснити ваші права, відповідно до яких маєте право заявляти відводи, по питанню задавати питання іншим учасникам процесу, сідайте на провідство. Просити суд про витримання тих чи інших доказів у справі, якщо є в цьому складності, надавати пояснення суду, задавати питання один одному, приймати судову депутату, знайомити журнал судового засідання, подавати на нього зауваження. Якісь попитання до початку слухання або позивача будуть? Добре, дякую. Хочу додати доповнення до позовної заяви про стягнення заробітної плати, компенсацію інфляції, відсотків та моральної шкоди проти дії дискримінації. У зв'язку з тим, що минулий раз
виставник Біле в коридорі перед початком засідання вів себе неадекватно по відношенню до моїх представників. Доповнення до позовної заяви про стягнення заробітної плати. Представники зустрічає довіру ознайомлення копію. І третє сьогодні, будь ласка, дуже. Навіщо так багато інвентарів? Там ж вказано. У зв'язку з поданням виповнень ставимо прийняття про можливість сьогоднішнього розгляду чи надання сторонам додаткового часу для ознайомлення з цими доповненнями. Відповідач, ваша думка. Це доповнення до позовної заяви, на які необхідно реагувати, тому мені необхідний час для того, щоб надати ознайомитися з цим документом, сформувати свою точку зору і надати речі. Зазначено суддя Шумко, це помилкове, я так? Я заперечую, тому що я рахую, тут нема чого досліджувати, це одна хвилина і можна це все ознайомити. Прізвище судді Шумко, це помилка? А, мабуть, так. Давайте виправити, як позивач там прізвище, я його запрещую. Mm-hmm. Я там уже виправила зміну. Я хочу свою сказати. Будь ласка. Ми готували ці документи, це наша недолік, що ми неправильно прізвище судді вказали. Значить, позивач має протягом всього часу збільшувати, аби значити розмір своїх позовних вимог. В даному випадку у нас не йде ніяких змін підстав позову, у нас йде лише збільшення розміру позовних вимог. Коли готувалася первинна, була одна. Один розмір мінімальної заробітної плати. Зараз з 1 травня змінився розмір і відповідно росте розмір моральної шкоди. Ці самі підстави про протиправну поведінку, вони передбачені первинним позовом, тому оголошувати перерву, збільшувати, затягувати час. Ніхто не заважає представнику вести себе достойно. Заперечувати, якщо він має на увазі ці підстави, але затягувати час – це буде порушення грубе і процесуальних норм, так і цього. Крім того, я хочу, щоб якщо вже ми відкриваємо книжку, то залучити до матеріалів справи документи, що підтверджують наші судові витрати. Ми маємо право на компенсацію. Значить, ми подали минулий раз заяву про відшкодування судових витрат дітей. На сьогоднішній день подаємо копії квитків, не надаємо оригінал квитків, бо нам треба вертатися назад, коли вони їх перегнали. І ось все. Рахунки, що ми передачували в залі. Знайомлення з доповненнями, змінами і збільшеннями позовних вимог – це право сторони, зважаючи на наявність такого права. Пропонуємо оголосити довгі засідання перерву. Визначимося з датою. Так, подивіться, будь ласка, 7-8 липня, це четвер-п'ятниця. Це в який день зручніший і в який час? Скажіть, будь ласка, неможливо 5-го. У нас 5-го йде засідання в апеляційному суді, воно пов'язане. В який час 5-го? У нас 5-го в 14 годин йде засідання, так? В зв'язку з тим, що нам треба буде приїжджати із Кривого Рогу. Може, тоді на 6-те призначити? Ні, так, ми ж тільки і я, так? Я розумію, але рішення в апеляційному інстанції також воно має значення для вирішення нашого. Ні, абсолютно немає ніякого значення. Ніхто не подавав клопотання. І воно не має ніякого значення. Абсолютно ніякого значення немає. На 2 години можна тоді призначити годин на 5, наприклад. Давайте на 5 годин. Давайте. Ми вчора в 2 часа зайшли. Ну, 5 годин. Тому я пропоную призначити розгляд на 6. Ні, давайте на 6. Якщо там на 6, я не знаю. Якщо на 2 часа, то там будемо знову сидіти. Ви будете без нас тоді. Мені так не потрібно. Тому що ми склали договір, ми приймаємо до цього участь.
Ми будемо ставити питання взагалі про заборону діяльності 100% підприємств на території України. Воно може найняти 10 представників, тим більше, що це не працівник. Так? Ми не можемо так, йти. Так, позначаємося з датою і часом. 5 липня, 18 година. Влаштовує, це вівторок. Да. Все, пишемо. До побачення.